А тим часом у холі активно піднімає бойовий дух і собі, і всім оточуючим ось ця дивовижна компанія танцюристів. Нам сказали, судді заскучали. Ждіть нас, ми покажемо майстер-клас! Наймолодшому танцюристу 35 років, найстаршому – 53. У кожного звичайне повсякденне життя. Робота, побутові проблеми, діти. Саме завдяки ним уся ця компанія і зустрілася одного разу у коридорі танцювальної студії, куди кожен привів свою дитину. Наші діти танцювали, щоб мені сиділи в коридорі, нас теж пригласили потанцювати і організувати групу родителей. У некоторих, да, вже внуки. У танці батьки поринули з головою, тож щонайменше двічі на тиждень після роботи вони поспішають не додому, а до танцювального класу. 5, 6, корпус назад. Ой, які красиві дівчатки ко мені прийшли. Ой, скільки много. Ой, у нас і мальчик є. А, і мальчик. Посмотрите на нас і делайте, як ми. Дівчатки, з удовольствием, бо я ваша... Стоять не можу, сидіть не можу, можете і танцювати. Значит, я вам желаю отримати удовольствие. Всім понравиться. Мені ви вже нравитесь. Спасибо. Дівчатки, мальчики, пожалуйста. Давайте. У залі на хобі денс сьогодні вболіватимуть їхні діти. Тож батьки прагнуть почути від наших суддів так, адже їм так хочеться, щоб діти ними пишалися. Привіт, Мікі Маусом. Що за колектив перед нами? Наша група називається «Хобі Денс». «Хобі Денс»? «Хобі Денс». А чому «Хобі Денс»? Тому що це наше хобі. Ага. І ви будете танцювати? Так. В якому стилі? В стилі хіп-хоп. Вибачте за некоректне, тактовне запитання, а скільки вам років? Самому младшому учаснику 35, самому старшому 53. Тобто ще діти. Да. Танцюйте. So much style, I can't even rent it out. Better yet, I can tell why they pouting. Swagger on a million with my steez on a thousand. Yeah, I'm on like a new clock. I get guap like a slip like Jill Scott. Can't chop, I'm too busy on top. I'm like Kobe, you lames just flip box. Yeah, and I ain't gotta re-up. I got colors, I'm just trying to get my cream up. See us and your chick might freeze up. I'm steezed up, please get up off D. I loved you, you loved me. Come to me, I set us free. Open up to me, I think loud you. We can be just you and me, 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 me. Ні, я думаю, це було шоу одного вечора. Цей вечір був сьогодні, я отримав колосальне задоволення, а далі я вас мучити не хочу. Я вам кажу ні. Невже лише через свій вік запальні танцюристи залишаться сьогодні ні з чим? Зала не згодна з таким розвитком подій та рішення за суддями. Те, що вразити суддів сьогодні буде нелегко, на власному досвіді переконалися найстарші, але найенергійніші танцюристи Дніпропетровська – колектив «Хобі Денс». Попри шалену підтримку зали, дивовижну драйвовість команди щодо їхньої подальшої долі у шоу, Ігор Кондратюк був невблаганий. Далі я вас мучити не хочу, я вам кажу ні. Затимувавши подих, «Хобі Денс» чекають на вироки слави і влади. Разом з ними у залі завмерли в очікуванні вердикту схвильовані діти. Яким же буде остаточний суддівський присуд?
я не соглашусь с коллегой и скажу «да». А я скажу «да». Девочки, ну вы молодцы, ну вы такой вот вообще, да, вообще, молодцы, умнички.